45 виїздів на пожежі за день. На Дніпропетровщині підвищена пожежа небезпека. Масштаби великі, горять по 20 соток території. Під вогнем в основному смітники і суха трава. У лісництві, відзначає, цифра поки що не перевищує тогорічні показники і нагадують про правила безпеки. Головне – не залишати багаття без нагляду і брати із собою мангал. Если по весне было это выпаливание сухой травы, болоты и тому подобное, стерни, то сейчас в основном это, сами все знаете, что сейчас начались каникулы, детвора, к сожалению, предоставлена сама себе, и у нас зафиксирован ряд случаев, что, скорее всего, это было баловство детей.